поновлюють те, що було пошкоджено, завершують підготовчі роботи до будови третього енергоблоку. Спалах кашлюку. 200 хворих зафіксовано за півроку в області. Олімпійська чемпіонка з Хмельниччини, де розпочинала свій спортивний шлях Аліна Комащук. Про події останніх 7 днів дивіться в огляді наших кореспондентів у тижні «Хмельницький». Підготовчі роботи до початку добудови третього енергоблоку завершують на Хмельницькій атомній електростанції. Про це Суспільному розповів виконувач обов'язків президента енергоатому Петро Котін. За його словами, з 90-х років минулого століття третій та четвертий енергоблоки були законсервовані. Коли розпочнеться будівництво, дізнавались наші кореспонденти. На завершальному етапі підготовчих робіт до добудови третього енергоблоку Хмельницької атомної електростанції задіяні 247 працівників, що виїхали із тимчасово окупованої Запорізької атомної станції, розповідає керівник енергоремонтного підрозділу ЗАЕС Олександр Макаревич. Це фахівці, які виконують ремонти грузопідйомних механізмів, які виконують ремонти тепломеханічного устаткування. Не так правильно, не ремонти, до виготовлення тепломеханічного устаткування, демонтаж дефектного устаткування. Тобто ці всі роботи, вони штатні для нас були, ну, більш-менші мері, які ми виконували при ремонті енергоблоків Запорізької атомної станції. У 90-х, коли будівництво третього енергоблока було заморожене, його готовність складала 85%, розповів виконувач обов'язків президента енергоатому Петро Котін. Фактично вона на тому ж самому рівні і залишається. Ми, то, що ми робимо зараз, це відновлювальні роботи. Ми фактично поновлюємо те, що було пошкоджено протягом цих 30 років, поки ці блоки тут стояли без деякої уваги. Зараз фактично ці роботи закінчуються і ми очікуємо закону про добудову третього і четвертого енергоблоку від Верховної Ради. Ви знаєте, що закон вже пройшов в комітеті і рекомендований для голосування в залі. Петро Котін додав, добудову третього енергоблока готові будуть розпочати на наступний день після прийняття закону. Для завершення знадобиться орієнтовно 3 роки. Наразі на Хмельницькій атомній станції працює понад 500 запоріжчан, що виїхали з окупації. В резерві для майбутнього обсягу робіт перебуває 1300 працівників ЗАЕС, каже Петро Котін. Вакансії є, є питання, деякі у нас питання з житлом на сьогодні. Ми зараз побудували модульні будиночки тут, і це за допомогою шведського уряду сюди були поставлені. Готовий третій енергоблок зможе забезпечити енергосистему України ще на 1 гігават. 1 гігават, ну, якщо порівняти зі споживанням нашого Криму, до того, як він був анексований, вони споживали 600 мегаватт, а 1 гігаватт – це 1000 гігаватт. Тобто ви можете представити, який обсяг електроенергії в цьому 1 гігаватті. В коментарі Суспільному міністр енергетики України Герман Галущенко розповів, при добудові третього енергоблока будуть враховані всі норми безпеки. Більше того, все це буде верифіковано не тільки нашим регулятором, а так само з боку МАГАТЕ. Ми, до речі, на останній зустрічі з Росі я обговорював наші плани добудову Х3, Х4. Він сказав, що він особисто приїде, взагалі, коли ми почнемо вже монтувати обладнання. Нагадаю, будівництво третього та четвертого енергоблоків розпочали наприкінці 80-х років, а припинили на початку 90-х через мораторій на будівництво нових АЕС. 2 квітня 2024 року уряд схвалив законопроєкт про добудову третього та четвертого енергоблоків, що здійснюватиметься за рахунок коштів енергоатому із залученням кредитних можливостей та без використання коштів із державного бюджету України. 11 квітня на ХАЕС розпочали підготовку до будівництва 5-го та 6-го енергоблоків за технологіями американської компанії Westinghouse. Добудова третього енергоблоку на Хмельницькій АЕС – питання стратегічне для України, говорить голова Ради Української асоціації відновлювальної енергетики Станіслав Ігнатів. За його словами, атомна генерація і зараз, і через кілька років складатиме основу енергосистеми держави. Та разом з тим, каже Станіслав Ігнатів, необхідно розвивати і розподільну генерацію, що допоможе у пікові години покривати навантаження з виробництва електричної енергії. Треба побудувати до гігавата нашої Україні –
запорожнової генерації, там, де є потреба, тобто в Хмельницькій є порівняно із Житомиром, це два міста лідера з будівництва якраз газопорожнових станцій, в першу чергу на об'єктах критичної інфраструктури для забезпечення насосної групи і водоканалів, і для забезпечення часткового теплопостачання, і для забезпечення насосної групи теплокомуненерго. По-друге, це те, що ми бачили на поліклініці міській, це сонячна електростанція, яка працює за системою нетбілінг для власного споживання і видачі в мережу. Ну і, звичайно, це сонячні електростанції на різних комерційних об'єктах, на об'єктах соціальної сфери, на великих торгівельних центрах. Тобто ми маємо тактично в цьому плані рухатись, а стратегічно, звичайно, будувати нові потужності атомної генерації. Завершують роботи з монтажу сонячної електростанції у Новій Ушиці. Вона живитиме подачу води для жителів селища. Завдяки сонячній енергії планують зекономити кошти громади. Як це відбуватиметься, дивіться далі. Житель Нової Ушиці Олександр Швець розповідає, куб води у них коштує 20 гривень. Використовую 6-7, аж 8. Дядечко дуже любить купатися. Аби вартість води не зростала, з підняттям ціни на електрику в Новоушицькій громаді встановили сонячну електростанцію, розповідає селищний голова Анатолій Олійник. Вона забезпечуватиме роботу насосів водоканалу. Якщо взяти по собівартості подачі води, то в нас виходить один куб води десь біля 38 гривень. На сьогоднішній день людина платить 20 гривень, а 18 гривень – це дотаційна плата з бюджету селища. Водоканал забезпечує водою 3870 домоволодінь та 130 установ, розповідає його директорка Оксана Цимбалюк. За її словами, підняття ціни на електроенергію впливає на вартість послуг. Тут сонячні панелі живитимуть два насоси. 30-кіловатні глибинні насоси, які подають мені 40 кубів води в годинку. Коли є сонечко, ми цих вежі можемо накачати за 5 годин, двома насосами можемо подати. Оксана Цимбалюк каже, сонячна енергія дозволить стримати здорожчання води для населення. Сонячна станція потужністю 100 кВт запрацює до кінця серпня, розповідає директор підприємства з монтажу станції Олександр Коваленко. Тут, каже, 244 сонячних панелі. Сонячні панелі генерують постійний струм, передають його на інвертор. І інвертор перетворює його на струм змінний і передає його на споживання насосами водокачки. Водокачка заповнює водонапірні вежі водою. Для роботи решти обладнання також потрібна електроенергія, каже Олександр Коваленко. При її відключенні інвертор можна під'єднувати до генератора. Станція, відповідно, також не працює взимку, дуже слабо працює, там невеличкий процент генерації йде. Вночі не працює, тобто в день можна накоплювати воду. Кошти на встановлення сонячної електростанції, розповідає Анатолій Олійник, взяли з бюджету громади. Зараз буде вартувати для нашої громади, для бюджету 2 мільйони 800 тисяч. Станція під ключ, під запуск. Сама технічна документація вартувала нам 250 тисяч. Анатолій Олійник каже, надлишкову електроенергію планують продавати в мережу. Також планують встановити сонячну станцію для однієї зі шкіл громади. 200 хворих на кашлюк зафіксовано за півроку на Хмельниччині. Це проти двох випадків минулого року. Про це у Центрі профілактики хвороб розповів головний санітарний лікар області Микола Габрикевич. 700 старших року дітей в області не вакциновані від дифтерії, правцю та кашлюку, розповів Микола Габрикевич. Щоб надолужити темпи вакцинації, каже, в області розпочали кампанію з посилення імунізації проти цих хвороб. І триватиме вона орієнтовно до кінця року. Вакцини в області достатньо. Щоб отримати щеплення, слід звернутися до свого сімейного лікаря. У рідному Нетішині розпочала свій спортивний шлях золота призерка Олімпійських ігор 2024 у командній шаблі Аліна Комащук. Фехтувала в заслуженого тренера України Валерія Штурбабіна. На змагання їздить із 9 років. Олімпійські ігри в Парижі для неї треті, враховуючи дитячі. Одразу після перемоги Аліна поспілкувалась із матір'ю. Було перше повідомлення, а потім Аліна перезвонила, бо я чекала її дзвінка, тому що вона була, напевно, зайнята. І ми поспілкувалися, привітали. Радість була безмежна. Нагадаю, на рахунку Аліни Комащук також є олімпійське срібло в команді. Його фехтувальниця виграла в 2016-му у Бразилії. Більше новин ви завжди можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінках у соцмережах. Побачимось!